Керівник обласного штабу Анатолія Гриценка Петро Ландяк показує газету, у якій йдеться про Анатолія Гриценка. У кінці газети вказано, що виготовлена вона за кошти Валентина Наливайченка. От такі газети, от це газета про Гриценка, прошу відкрити. А це газета про Зеленського. Оце розверстка. Хто спеціаліст, то побачить, що один почерк, один стиль. Це з одного джерела і один замовник. Посилання є на фірму, яка не зареєстрована в Україні. Довірена особа кандидата на пост президента України Валентина Наливайченка Петро Мандзій заперечує причетність свого кандидата до виготовлення цієї газети. Ми не займаємося такими дурницями, як оце напечатано в цій газеті. Для чого писати в самому кінці дрібнесенько, що це є Наливайченко і він підписався ще плюс якийсь кошовий про те, що ця газета там за його кошт видана, другий, третій. З точки зору політтехнології, це треба було стикнути на тих теренах, де є більш-менш Гриценко, нормально є проценти, він набирає як кандидат у президента, Наливайченко. І для цього треба було їх стикнути двоє, думаючи, що ми прийшли би оце сюди, почали б сваритися і один одного обливати брудом. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик був очевидцем того, як невідомі хлопці роздавали ці газети. Він повідомив про порушення у поліцію. Спочатку вони були на зупинці Руській, там де є міська бібліотека, але потім вони дивним чином щезли, перемістилися, так розумію, трошки на Євроринок, тобто на зупинку там, де Євроринок. Це студент училища. За його словами також це відбувалось не в одному місці. От його колеги працювали в інших місцях. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що хлопців, які роздавали газети, затримали. На них склали адміністративні протоколи. Вони нами допитані. З'ясовано, що це є студенти двох училищ міста Тернополя. Вони є вже повнолітніми всі, їм по 17 років. Вони на сьогоднішній день. На них складено адміністративні протоколи за статтею 173 Адміністративного кодексу України. Звичайно, згідно цієї статті відповідальність невелика, ці вже скеровані в суд. Відповідальність там від 10 до 15 штраф мінімум доходів громадян або правні роботи терміном на один місяць. Представниця громадської мережі «Опора» Ольга Галушка прокоментувала ситуацію так. Законом України про вибори президента України зазначено, що передвиборча агітація може здійснюватися різними формами та методами, але які не суперечать Конституції України, а також законам України. Водночас в статті 64 закону України про вибори президента йдеться про те, що забороняється розповсюджувати завідомо недостовірну інформацію про кандидата в президента. Тобто це означає, що якщо кандидат в президенти бачить, що проти нього розповсюджується інформація, яка є завідомо недостовірною або, на його думку, недостовірною, він має право звернутися в правоохоронні органи для того, щоб з'ясувати, хто поширював таку інформацію, з якою метою, для того, щоб відстояти свої права. Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини.